Шановні шосткинці, громада продовжує жити в умовах війни, але на вулиці сонце, на вулиці вже весна. І, як правило, в ці дні у нас душа розривалася, хотілося йти на дачу, десь на город, щось садити, щось обрізати. Сьогодні складніше, але разом з тим природа рухається і весна в нашій душі повинна бути. Місто складно переживало минулу добу особливо, ми залишились без електроенергії, води, каналізації, опалення. Проводяться роботи з тим, щоб ліквідувати всі ці недоліки, тому що ворог підірвав потужну лінію електропередач в районі між Конотопом і Сумами. Отакі складнощі, але ми будемо їх переборювати. У нас прийшли додатковий транспорт по харчам у систему торгівлі, включились підприємці, все з більшою силою. І я розраховую, що Шосткинська територіальна громада буде зустрічати весну з миром. Будемо дякувати нашим хлопцям і дівчатам, які знаходяться особливо на передовій, особливо ті, які захищають Київ, особливо ті, які захищають Чернігів, наших хлопців і дівчата. І будемо боротись за перемогу. Слава Україні! Слава Богу! І смерть ворогам!